Це був поклик серця та приклад мами. Так про свої образи каже черкащанка Ірма Пашківська. Не можу згадати, щоб мама була в штанах. Завжди це спідниці, сукні. І, можливо, ще звідти пішло. І підліткова частина віку – це були в мене джинси, як, мабуть, і у всіх. І потім, коли вже приходить яскраве усвідомлення свого життя, то, звичайно, ти робиш вибір. І мій вибір припав саме на сукні. Сукні – це універсальний одяг для прогулянок, роботи та відпочинку, каже дівчина. Цікаве місце, де я бувала саме в сукнях і наводила фурору на оточуючих – це, звичайно, відпочинок у лісі. Ірма додає, сукні у гардеробі має на будь-який захід. Є сукні, які на повсякденок. До речі, вони у мене майже не відрізняються зі святковими. Я люблю одягати ті сукні, які я потім можу одягти на якусь подію, просто кожного дня на роботу. Більш спортивного стилю сукні є, це більш такий якийсь трикотаж, прямий крій. Всі мої сукні можна одягти під підбори і під кросівки. Кожний образ підбирає відповідно до настрою, розповідає дівчина. Я можу прокинутися і розуміти, що я хочу зовсім інших кольорів, довжини. І так часто буває. Буває навіть, коли я вже треба вже піти, а я ще. Тому в мене завжди є на роботі сукні, якісь запасні варіанти, які можна раптом ще одягти. Ну і, звичайно, з собою десь буває, закидаю в автомобіль. Черкащанка каже, має свої секрети у підборі одягу на щодень. В мене є кілька комбінацій. Якщо це хто пам'ятає, хто це такі спеціальні сукні, подовжені майки, які я одягаю сукнями. Вони є різні, вони є більш тонкі, більш щільні і теплі. І це дуже комфортно. Також такий маленький нюанс від мене особисто – це ремінці пояса. Всі мої сукні майже зав'язуються на пояс. Як би не здавалося це банально, але це дійсно додає тепла. У гардеробі є не лише куплені, а й власноруч пошиті сукні. За 5 років удосконалила свій стиль, додає Ірма Пашківська. Мій стиль – це я дуже люблю, коли прикриті коліна. Звичайно, у мене є спідниці міні, але більше до душі прикриті коліна. Це виділена талія, це універсальність, коли сукня личить і до підборів, і до кросівок. Я відразу думаю наперед, з чим я буду це носити. Особливою вважає сукню своєї мами, яка теж присутня у її щоденних образах, каже дизайнерка. Це сукня її юності, і я її просто залишила. Мені дуже подобаються кольори. Я просто її залишила, трішки відновила, переробила і насолоджуюся. Це шифон. Ірма говорить, що мріє, аби жіночий гардероб поповнювався сукнями та спідницями. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.